23 серпня о 19-й годині відразу після конкурсу дитячого малюнку на асфальті біля стін кіноконцертного комплексу відбулася святкова програма, присвячена Дню Незалежності. Святковий концерт, вечірній концерт на свіжому повітрі, учасників творчих колективів, Палацу дитячої та юнацької творчості, дитячої школи мистецтв, комунального підприємства кіноконцертних комплекс, пісні, вірші рідній Україні. В концерті приймала участь талановита молодь міста. На жаль, глядачів було небагато, але ті, хто прийшов, не пожалкували. Нам подобається завжди концерт дивитися. Нічим не хуже, ніж приїжджі артисти. Наші теж. Наші таланти краще всіх. Ну. Ближче до вечора глядачів ставало все більше і більше. Приємно, адже не кожен день у нас свято.